Сьогодні ми продовжуємо нашу тему пайки і ми будемо казати про БГА складову. Ми розкажемо та покажемо, як паяти БГА елементи на дрібних платах і теоретично розкажемо, як паяти величезні чіпсети на платах ноутбуках. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Антон і ми розпочинаємо наше навчання. Ну і давайте ми розпочнемо про те, яке обладнання, інструменти та розхідники нам знадобляться для заміни БГА мікросхеми. Тож, з обладнання нам знадобиться паяльник, бажано використовувати від 60 Вт та мати різні жала. Підійдуть нам жала типу голка та типу топорик. По термофену в мене стоїть компресорний, але можна використовувати і турбіни. Їх різниця в тому, що в компресорному знаходиться турбіна в самому термофені, а в турбінному знаходяться в русі. В усьому іншому їх різниця тільки в потужності та силі потоку повітря в літрах на хвилину. Також не треба брати дешеві термофени до 100 доларів, бо в них поганий контроль температури та вони не тримають високі температури в заданих значеннях, що може порушити процес пайки. По інструментам нам знадобиться силіконовий коврик, щоб не пошкодити робоче місце. Також пінцет для мікросхем, набір скальпелів, щоб знімати компаунд та піднімати саму мікросхему. Звичайний тримач для плати, якщо ми будемо паяти смартфони. Ну а також нижній підігрівач, якщо у нас товстенна плата, або бутерброд з декількох плат на, наприклад, айфонах, і ми потім будемо ще їх спаювати. Також треба ще кусачки, щоб відрізати оплітку, трафарет під вашу модель смартфону або процесора, якщо ви будете його реболити. З розхідників у нас іде спирт ізопропиловий, якісний флюс для БГА-пайки, наприклад, Cardilab або Kianli, оплітка, звичайно, мідна, припій свінцевий, я взяв від Mechanic модель HX-T100, та паяльна паста. У мене тут є і від механіки, і від релайфу. Ну а якщо ми будемо паяти величезні чіпсети, то нам знадобиться повноцінна паяльна станція. Це комплекс з нижнього та верхнього інфрачервоних нагрівачів, які працюють по термопрофілю та відсоткової температури термопарами, які знаходяться на платі. Тож, а тепер поговоримо про сам процес БГА-пайки. Спочатку поговоримо про ребол дрібних мікросхемок, а потім перейдемо вже до великих процесорів та мікросхемів пам'яті. Тож, для випайки дрібних мікросхем нам не знадобиться в загальному нижній підігрівач, нам знадобиться тільки термофен, щоб випаяти мікросхему. Ми виставляємо на термофені температуру приблизно 320-340 градусів по Цельсію та потік повітря від 40 до 60%. Намащуємо флюс на мікросхему та ставимо термофен приблизно на сантиметр від поверхні плати. Дуємо, і коли вже приблизно по часу мікросхема повинна розпаяти свої кульки, ми можемо обережно її пінцетом штовхати, щоб бачити, що вона вже ведеться. Якщо вона вже ведеться, можна просто знімати. Також можна просто притримувати пінцетом, і коли вже розплавляться кульки, ми просто її піднімаємо. Якщо навколо мікросхеми стоїть металевий екран, його краще випаяти, щоб він вам не заважав під час пайки. Також деякі майстри, щоб не заважав екран, його просто відкусують, щоб не випаяти його по всій площині. Після того, як ми зняли мікросхему, якщо ми знаємо, що у неї просто відвал, ми її реболимо. Якщо у нас є заміна, можна накатити свінцеві кульки, а можна просто запаяти на безсвінцевих. Але температура пайки на безсвінцевих кульках буде значно вища і буде мікросхема і плата більше піддаватись високим температурам та травмуватись. Після того, як ми відребовували мікросхему, ми зачищаємо площадку від старого припою, пропаємо новим припоєм та також зачищаємо, тому що кульки у нас будуть на мікросхемі. Намащуємо тонким шаром флюс, позиціонуємо мікросхему та також гріємо термофеном. Тепер поговоримо про трафарети. На смартфони зазвичай трафарети йдуть під усю модель смартфону для різних мікросхем. А якщо у нас якась дрібничка, типу контролера якогось, то там зазвичай звичайна матриця і ми можемо підібрати сумісний трафарет. Якщо ми беремо до уваги якийсь чіпсет або процесор ноутбуку, то там трафарет на саму мікросхему. Трафарети теж бувають прямого та напрямого нагріву. Якщо у нас трафарет прямого нагріву, наприклад, як на смартфони, ми просто прикладаємо трафарет до мікросхеми, ставимо паяльну пасту або кульки та через трафарет гріємо. Якщо у нас трафарет не прямого нагріву,
для цього зазвичай є спеціальні фіксатори для мікросхеми та трафарету. Ми ставимо мікросхему, ставимо зверху трафарет, накочуємо кульки, прибираємо трафарет і вже на самому тримачі ми гріємо кульки на мікросхемі без трафарету. З трафаретом ми нібито розібрались, наступним у нас іде флюс. Не треба використовувати флюси з AliExpress, вони зазвичай підробки і погано лудять та активуються при певних температурах. Зазвичай для BGA-пайки використовують флюси від компанії Martin, ERSA. Можна ще використовувати CardiLab. У них добрий термін придатності та вони теж храняться у прохолодному місці. І також мені сподобався ще від Mega Idea. Зазвичай, щоб відрізнити якісний флюс для BGA-пайки від звичайного універсального, можна подивитись на його термін придатності. Флюси для BGA-пайки зазвичай мають термін придатності від 6 до 12 місяців, а зберігаються вони в прохолодному місці. Після флюсу у нас іде паяльна паста. Виробників паяльних паст не так багато, але всі надають перевагу механіку, бо механік став відомим завдяки їхнім паяльним пастам. Ну і ще коротко про лопатки та скальпелі. Якщо ми будемо паяти величезні мікросхеми для чіпсетів, там зазвичай використовують вакуумні пінцети. А якщо якісь дрібненькі, то нам знадобляться ось такі скальпелі наборчиком. В них є насадки для того, щоб счищати компаунд з мікросхем, а також щоб піднімати саму мікросхему. Також не треба після того, як ми накопили усе обладнання, інструменти та розхідники, вже братись за клієнтські смартфони, щоб реболити якісь процесори та замінювати мікросхеми пам'яті. Бо весь процес потребує великої кількості практики. Зазвичай, щоб звикнути до температурних режимів, до температур випаювання та запаювання, щоб зрозуміти, як мікросхема знімається та коли вона вже запаяна, та накочування кульок, щоб не знадобилось їх ще раз перекочувати. Ну а тепер перейдемо до практики. Дрібні мікросхеми на смартфонах краще всього випаювати та реболити під мікроскопом. І для практики ми будемо реболити ось цю мікросхему на платі айфону. Ставлю термофен на температуру 320 градусів і потік повітря 50%. Перед тим, як почати щось робити, ми намащуємо флюс. Можна з одного, можна з двох сторін, бо мікросхема невелика. Навіть якщо ми будемо випаювати великі мікросхеми типу чіпсету або процесорів ноутбуках, ми будемо з двох сторон лити флюс, щоб його не було забагато. Ми беремо наш термофен та десь на відстані 1 см починаємо дути. Можна також тримати пінцетом, щоб відчути, коли мікросхема вже розплавить кульку під собою. Щоб краще було зрозуміти, чи розплавились кульки, можна подивитись на елементи навколо мікросхеми, там припій почне трошки блистіти. Бережно тримати мікросхему пінцетом, не сильно натискаючи по боках, щоб її не сколоти. Якщо мікросхема довгий час не випається, можна додати температури. Ось я штовхнув і вона вже стрибає. Ми зняли. І якщо ми якийсь елемент здвинули, то не відходячи від каси, ми його пінцетиком поправляємо. Все. Ми прибираємо термофен і включаємо наш паяльник. Мікросхемку ми запам'ятали, з якої сторони у нас знаходиться ключ мікросхеми, щоб не переплутати. Ось так воно стояло. У нас вже розігрівся паяльник. Ми його зачищаємо у ганчірці перед тим, як щось паяти. Беремо свинцевий припій та пропаємо посадкове місце, щоб п'ятачки стали з свинцем, а не тільки на безсвинцевому припої. Якщо у вас, як і у мене, завелике було, ми його змінюємо на голку, включаємо наш паяльник, чекаємо, поки він трошки розігріється до номінальних температур. На паяльнику у мене виставлено 320 градусів, це він розігрітий. Можна ще трошки додати флюсу. Беремо наш припій і проходимо по п'ятачках. Коли ми бачимо, що всі п'ятачки ми нормально залодили, вони однорідні та одинаково блистять, ми беремо нашу оплітку
і зачищаємо посудкове місце пліткою. Проходимо з усіх боків, щоб на п'яточках не залишилось зайвого припою. Якщо плітка вже не збираємо, можемо відкусити кінчик та додати на саму плітку ще флюс, бо не вся плітка нормально глудиться. На кінчик трошки додав флюсу. Все, посудкове місце зачищено. Якщо будуть забагато зчищеної маски плати, то треба буде її трошки відновити за допомогою ультрафіолету маски для плат. Після того, як ми зачистили посадкове місце, ми витираємо залишки флюсу за допомогою ізопропилового спирту. Ось такий вигляд має посадкове місце після зачистки. Тепер ми переходимо до самої мікросхеми. Плату я поки відкладаю. Ось вона наша маленька. Трошки сфокусуюсь. Так само беру паяльник, беру припій, набираю трошки припою на сам паяльник. Притримуючи мікросхему, я проходжу по всім п'яточкам, поки вони не стануть приблизно одного розміру. Після того я беру оплітку і так само зачищаю. На дрібних мікросхемах це трошки складно зробити, але все можливо. Все, і тепер мікросхему ми також витираємо спиртом. Ми беремо трафарет. Паяльник нам вже не знадобиться. І придивляємось по матриці трафарету, яка матриця нам більш за все підійде. У нас тут 7 на 8 точок. І дивимось по трафаретам. Ось ця підходить, але вона трошки завелика. Якщо інші не знайду, то буду брати ось цю. Оп, знайшов. Ідеально. Позиціонуємо трафарет до мікросхеми. На мікроскопі є спеціальні затискачі. Я можу зафіксувати трафарет. Беру паяльну пасту лопаткою. Невелику кількість. І розмачую на трафарет наш. Щоб паяльна паста потрапила в усі комірки і всі їх заповнила. Під мікроскопом добре видно, що паяльна паста складається у нас з маленьких кульок припію та флюсу. Витру лопатку трошки та ще раз рівно так пройдусь, щоб прибрати точно зайве. Ми виставляємо на термофені вже поменше температуру, ми вставляємо 300 градусів, а поток повітря ставимо на мінімум десь на 20%, можна навіть менше. І з великої відстані ми починаємо вже потрохи гріти. Якщо ми погано зробили, як, наприклад, у мене одна кулька погано взялась, або вона ж просто покрита вся флюсом, нам потрібно ще раз проробити цю процедуру, зняти старий припій та накатити заново кульки. Та й після того, як ми зняли гарячу мікросхему з трафарету, але вже з застигшими кульками, ми ще раз на маленькому потоці повітря продуваємо мікросхему, щоб всі кульки точно встали на свої посадкові місця. Вони починають плавитись, всі з'єдналися зі своїми п'яточками, та все. Мікросхема готова. І також можна почистити спиртом, але не обов'язково, так як флюс на паяльній пасті зазвичай нормальний. Після підготовки мікросхеми ми підготовимо посадкове місце для посадки мікросхеми. Ми маленьку кількість флюсу можна щіточкою, можна обережненько пінцетом, як я це роблю. Розподіляємо по всій площі посадкового місця тонким слоєм, бо якщо буде слой завеликий, мікросхема може рівно не сісти, тому що розкипівший флюс буде її виштовхувати доверху. Все, розподілили. Тепер ми повинні пам'ятати, яким ключом у нас встановлена мікросхема. Я пам'ятаю, що вона встановлювалась навпаки. Я її перевертаю та встановлюю, позиціоную. Так, вона вже пошкоджена, тому що з трафарета не з першого разу вилізла мікросхема. Позиціоную і зараз на маленькому потоці повітря
термофеном на температурі 330 градусів. Я починаю потрохи гріти саму мікросхему. Трошки додати потоку. Коли мікросхема встановиться, ми побачимо, що вона стане нижче та вирівнюється. Та й потрохи можна ще додавати до 50% потоку повітря. Якщо ви не впевнені, що ви її встановили, можна під дулом трошки її штовхнути. Але дуже трошки. Ось так. Це вона вже встановилася. Якщо забагато штовхнеться, то кульки злипнуться. Все, ми прибираємо термофен і чекаємо, поки вона застигне, і потім витираємо всі залишки флюсу, що є навколо неї. По факту, ребол був успішний, але мікросхема скололася, і це недопустимо. Як я вже казав, треба багато практики, щоб все вийшло з першого разу. Я не такий майстер з телефонів, що можу все та одразу, і я не дуже люблю пайку дрібних елементів, як ви вже це побачили. Тож, такий механізм реболу та випеки та запайки BGA мікросхем, що маленьких, що великих. Різниця лише в обладнанні. Для дрібненьких нижній підігрів іноді, в основному термофен та паяльник, а для великих мікросхем, такі як чипсети та процесори ноутбуків та комп'ютерів, вже потрібна повноцінна інфрачервона станція з нижнім та верхнім нагрівачем зі своїми термопрофілями. А в загальному принцип такий, як ви побачили на цьому відео. Все обладнання, інструменти та розхідники і подібне ним, що ви побачили на цьому відео, ви зможете замовити на нашому сайті. В цьому допоможуть наші менеджери. Першого разу ні у кого не виходить. Тому практикуйтесь, і у вас точно все вийде. Всім вдалих ремонтів та до нових зустрічей!